В Україні набирає обертів велосипедний туризм. Таку оптимістичну заяву зробила Державна агенція із розвитку туризму на своїй сторінці у Фейсбук. Інформацію навряд чи можна вважати офіційною, адже з'явилася вона у Всесвітній день велосипеда, а у свята звикли чимось хвалитися. Такий день впровадила Організація Об'єднаних Націй, відзначають його лише втретє. А ініціатором став польський соціолог Лєшек Сібільський. У минулому він був учасником національної збірної своєї країни з велоспорту. Він зауважив, що велосипед – одне із знарядь поліпшення фізичного і психічного здоров'я людини. Україна не входить у десятку велосипедних країн, а те, що називають словами «набирає обертів», поки що вкладається у цифру 2%. Саме стільки українців мають велосипед і користуються ним для пересування. Не тільки як туристи, а й в міському середовищі. Першість в Азії займає Японія – майже 57%. В Європі – Нідерланди – 99%. Щоправда, поборотися за лідерство прагне Данія. Там 90% громадян можуть вважати себе велосипедистами. Журналісти 9 каналу готують проєкт під назвою робочою назвою «А що не так?». Будемо намагатися сформулювати проблеми без паніки, істерики, без крайнього песимізму, але й без святкової ейфорії. Сьогодні спитали у різних людей, на якому місці Дніпро. За велосипедністю, безпекою, зручністю і які перспективи піднятися вище. Яку оцінку поставили нашому місту велосипедисти зі стажем, урбаністи і діти? Послухайте просто зараз. Ну, можна сказати так, велосипедний город, але не дуже. Велодорожки є? Не бачив. Людей, які користуються велосипедом, катаються на велосипеді, їх дуже багато, а інфраструктури немає ніякої взагалі. Ну і судя по тому, що весь період карантину строїлися не велодорожки, а парковки, то, мабуть, в ближайшее время не буде. До тех пор, пока не созреет та критическая масса людей, которые пользуются велосипедом, и до тех пор не будет их, пока люди не начнут массово ездить и конкурировать с машинами, с пешеходами, до тех пор ничего не будет, наверное. Если с Украиной, то 2 из 10, если со світом, то минус 50. Але, гадаю, цього року має з'явитися перша магістральна велодоріжка довжиною майже 5 кілометрів від Мерехерсоцького мосту до Перемоги 5. Вона буде класна, трьохметрова завширшки. Там проєктанти добре попрацювали і нарешті цей проєкт цьогоріч реалізують. І ще зараз маю декілька пропозицій в міській владі щодо впровадження велодоріжок. Якщо вдасться, то расскажу детальніше, але поки що нема просто про що говорити. Недостатньо комфортно по нашим дорогам їхати на велосипеді. Дещо вплинув на цей зараз карантин. Грубо кажучи, повилазило багато велосипедистів. І це не так добре, як могло б бути, тому що хтось свідомо катає на велосипеді, а хтось просто розуміє це як якесь таке, а що я буду піти пішки, сяду і поїду. І їздять геть не так, як слід було б їздити. По пішохідному переходу їдуть велосипедом. Ну, ти пішохід, якщо ти ним користуєшся. Хочеш перейти, зліз з велосипеда, йди пішки. А вони пролітають і все. Або взагалі якісь австралійці понаприїхали, мабуть, з Австралії, бо як ще наче пояснити, що вони по лівому боці дороги шурують і шурують. На жаль, ми ще не пройшли етап встановлення, мабуть, свідомості людей, які приймають рішення для того, щоб забезпечити гідний рівень розвитку інфраструктури. Тобто попит існує, а пропозиції немає. Але люди все одно їздять і будуть їздити. Але зараз їздити в Дніпрі на велосипеді – це небезпека, це стрес щоденний, загроза життю та здоров'ю.